Товариство «Lion Winner» за результатами своєї 10-річної діяльності отримав наступні відзнаки. У 2012 році товариство «Lion Winner» визнано як підприємство року 2012, зайняло друге місце в масштабах України серед підприємств по напрямку «Медична практика». Отримали сертифікат «Лідер галузі 2012», третє місце в Україні серед малих підприємств по напрямку «Лікарська практика». За ефективне та професійне управління підприємством нагороджена відзнакою «Керівник року 2012» та орденом за заслуги перед вітчизною Собкова Тетяна Яківна. У 2013 році товариство «Lion Winner» визнано як підприємство року 2013, зайняло перше місце в масштабах України серед підприємств по напрямку «Медична практика» та «Керівник року 2013». У 2014 році товариство «Lion Winner» нагороджено дипломом лауреата всеукраїнського конкурсу якості продукції «100 кращих товарів України» на регіональному рівні у місті Києві «Послуги медичних лабораторій». Нагороджені дипломом зірка якості «Кращий працівник товариства «Lion Winner» головна сестра медична Матеко Олена Іванівна та завідувач реєстратурою Гуменюк Світлана Леонтівна. Товариство «Lion Winner» нагороджені дипломом переможець у номінації «Роботи та послуги», «Послуги лікувальних закладів» та переможець регіонального етапу всеукраїнського конкурсу якості продукції «100 кращих товарів України», «Послуги лікувальних закладів». У 2015 році товариство «Lion Winner» нагороджено дипломом лауреата всеукраїнського конкурсу якості продукції, товарів, робіт та послуг на регіональному рівні у місті Києві «100 кращих товарів та послуг України». Нагороджено дипломом лауреата та переможця всеукраїнського конкурсу якості продукції «100 кращих товарів України 2015» в номінації «Роботи та послуги». Нагороджено дипломом лауреата всеукраїнського конкурсу якості продукції «100 кращих товарів України» на регіональному рівні у місті Києві, послуги в сфері загальної лікарської практики. У 2016 році товариство «Lion Winner» нагороджено зіркою якості як краще підприємство України та дипломом лауреата всеукраїнського конкурсу якості продукції, товарів, робіт та послуг на регіональному рівні у місті Києві «100 кращих товарів та послуг України». Нагороджений сертифікатом спеціаліст року, директор Житомирської філії Кобилинський Сергій Павлович та головний лікар Криворізької філії Вуколова Алла Юр'ївна. У 2017 році товариство «Lion Winner» нагороджено зіркою якості як краще підприємство України та дипломом лауреата 14-го регіонального конкурсу «Бізнес-еліта Поділля» у номінації «Компанія-лідер». У 2018 році підприємство нагороджене дипломом лауреата 15-го регіонального конкурсу «Бізнес-еліта Поділля» у номінації «Вершина лідерства» та зіркою якості у номінації «Спеціаліст року». Національним сертифікатом «Зірка якості» як кращий спеціаліст 2018 року нагороджено директора товариства «Lion Winner» Собкову Тетяну Яківну, директора Житомирської філії Кобилинського Сергія Павловича.